1 листопада в Україні та інших країнах світу відзначають День усіх святих. Цього дня люди вшановують пам'ять предків та всіх близьких, які відійшли в інший світ. Віряни приходять на могили своїх близьких, прибирають їх і моляться за душі померлих. В Святому Письмі Господь говорить: «Будьте святими, так як я є святий». І це покликання не зарезервоване для якихось вибраних людей, але для кожної людини, так як кожного з нас створив Господь. І в цей день особливо ми це хочемо підкреслити, роздумувати над цим нашим загальним покликанням до святості. 2 листопада, наступного дня після урочистості усіх святих, відзначаємо День пам'яті всіх померлих. Тоді церква згадує всіх померлих, які терплять вогонь очищення в надію ввійти в Божу оселю. Це є особлива молитва за померлих. І вже в неділю, наприклад, так як в цьому році, 1 числа, після обіду, ми будемо мати таку молитву на цвинтарі, молитву за всіх померлих. Вона відбувається або 1-го, десь так, після обіду, або 2-го числа, в день молитви за померлих. Напередодні Дня усіх святих люди йдуть на цвинтарі і облаштовують могили рідних та близьких. Обязательно. То наші там близькі лежать, ми маємо піти. Я вже був на кладбищі, повбирав 1-го числа цвіточки, як має бути на могилку, треба піти, подивитися, як дати пам'ять. Ми жили з тими людьми, котрих вже з нами немає, ні? Десь правильно так має бути, а інших як. Вже 1 листопада віряни йдуть родинами на цвинтарі, ставлять на могили квіти, запалюють свічки, а також моляться за упокій померлих. Просять у Господа прощення їхніх гріхів. Йдемо до церкви обов'язково, так як цього року це неділя, буде служба, а потім після служби буде вже на самому цвинтарі парастаж, кожен до свого пам'ятника там чи могилки, свічечку, обов'язково упоминання, молитва обов'язково. Треба своїх предків пращурів споминати хоч раз у році. Цього року 1 листопада – особливий день, оскільки припадає на неділю і проходитиме в умовах пандемії. Так як 1 число припадає на неділю і кількість служб є більша, тобто не одна служба, тому люди розділяються, приходять на різні служби для того, щоб не було такого скупчення людей. Ну, а вже на цвинтарі кожен йде по своїм місцям до своїх рідних, знайомих і там молиться. Тому у такий важливий день обов'язково приділіть час та увагу пам'яті усіх тих, чиє земне життя вже дійшло до кінця.